Вітаю, це програма «Точка зору». У селищі Пісочин відбувся ярмарок здоров'я. Про всі деталі зможемо дізнатися сьогодні, адже до нашої студії завітала організаторка заходу, виконавча директорка громадської спілки Українсько-німецька медична асоціація, радниця голови Харківської облдержадміністрації Вікторія Мілютіна. Рада вітати вас, пані Вікторія, в нашій студії. Про захід, про його мету, особливості і, напевно, вже результати. Я розумію, що захід тільки там відбувся, але чи досягли тієї мети, яку ставили перед собою, чи можете вже сказати сьогодні про це? Я вважаю, що ми досягли мети. Ми проводили ярмарок здоров'я в рамках нашого проєкту, який триває в Харківській області, ефективна первинна медицина в громаді і фінансується за підтримки Євросоюзу. Мета наша була створити такий майданчик для спілкування сімейних лікарів, лікарів, фахівців, спеціалістів з мешканцями громади. І у нас відбувся таке чудове свято, свято здоров'я, свято сімейне, тому що були сім'ї, у нас були спортивні змагання, переможці у нас були різні найспортивніші, найшвидші, різні родини. Мета заходу, щоб люди звернули увагу на своє здоров'я, люди не боялися звертатися до лікарів сімейних, до фахівців, і щоб звернули увагу, це нам допоможе, щоб ми раніше виявляли там або різні захворювання, або якимись порадами допомогли, наприклад, там людині там трошки порад потрібно, щоб там якийсь там спосіб життя змінити чи збавитись від там різних непотрібних звичок. І я вважаю, що ми досягли. У нас була чудова радісна атмосфера. Люди могли поспілкуватися з гостями, які завітали на наш ярмарок. І у нас були почесні гості, голова Харківської обласної державної адміністрації Юлія Олександровна Світлична, голова Харківської обласної ради Сергій Іванович Чернов. І самими почесними гостями, звичайно, були ж мешканці Пісочина, активні, небайдужі люди, які тримають свою громаду в фокусі і всі опікуються здоров'ям. Приділяють увагу здоров'ю. Чому саме Пісочин став центром такої події? Пісочин – це перша окрема територіальна громада, де ми проводимо. Та взагалом ми плануємо провести в рамках нашого проєкту «Ефективна первинна медицина в громаді» 15 таких ярмарок залишились. От ще на протязі року ми будемо кожен місяць проводити в різних районах Харківської області. В районах чи безпосередньо на меті саме проведення таких заходів в територіальних громадах, об'єднаних територіальних громадах? Там, де забажають. Угу. Можемо і в об'єднаних територіальних громадах. Це не головна умова. Це не головна. Ми плануємо таки розповсюджити такий захід в області і очікуємо результат, що це вплине, по-перше, на якість комунікації між лікарями і мешканцями, що мешканці не будуть боятися звертатися своєчасно до свого сімейного лікаря або до лікаря-спеціаліста за допомогою свого сімейного лікаря. Наприклад, у нас працювали на майданчиках спеціалісти з Харківського онкоцентру, і деякі мешканці звернулись дуже своєчасно. Ми запідозрили там деякі зміни, які потребують термінової уваги онколога.
на ранніх стадіях, і я впевнена, що ну, саме цим мешканцям це було дуже-дуже корисний захід. Це як от результат, напевно, один, це із, один, із результатів. Один із результатів. От кілька разів ви повторили про те, що цей захід проводиться для того, аби відбулася комунікація, аби відбулося спілкування лікарів та громади, для того, аби люди не боялися звертатися до лікарів. Чому, на вашу думку, що їх сьогодні лякає, що сьогодні заважає, які умови, можливо, якісь судження, стереотипи, міфи, що сьогодні може налякати людей, або людину, аби вона не зверталася до лікаря своєчасно? Ну, основна причина, коли в нас ми виявляємо або захворювання на, ну, в такому вже розгорнутому стані, або з ускладненнями, те, що людина звертається не своєчасно. Ну, зараз, рік тому, почалися деякі зміни, почалася реформа медична на первинній ланці. Пацієнти вільно обирають свого лікаря, пацієнти спілкуються зі своїм лікарем, якість послуги змінюється, є електронний запис, подекуди пропали черги, які дуже напружували, тому що ну, коли ми проводили опитування, да, або відлякування, ну, відлякували черги, так, тому що потрібно було там більше часу проводити. Ну, відлякувала там, ну, відсутність, може, довіра до спеціалістів росте. Зростає. Чому саме Пісочин в нас протягом у нас в проєкті «Ефективна первинна медицина в громаді», який проходить на Харківщині за підтримки Євросоюзу. У нас там декілька компонентів. Там навчання лікарських команд, навчання управлінських команд, міні-гранти, ну і там ще будуть там подорожі лікарів там до місць, там, де можна подивитися кращі практики. І саме Харківський район, в якому знаходиться 5 центрів первинної медико-санітарної допомоги, перші, ну, всі, майже всі управлінські команди навчалися в рамках проєкту. Вони перші з усіх районах створили стратегічні плани розвитку і захистили їх перед громадою. Громада теж ну, знає цілі свого центру первинної медико-санітарної допомоги, їх підтримує. А цілі дуже прості. Підвищити виявляння онкозахворювань на ранніх стадіях, знизити захворюваність туберкульозом, підвищити рівень виявлення цукрового діабету першого і другого типу. Дуже прості. Звернути людей увагу на корисні звички, на заняття спортом. Саме тому приходила в чудовому фізкультурно-оздоровчому комплексу Пісочинському. Там у нас були і руханка, ми разом проводили руханку ранкову, і спортивні сімейні змагання. І сам цей комплекс, на мій погляд, він, так сказати, ну, є прикладом змін, які в нас от на протязі вже останніх 5 років, незважаючи на складну ситуацію в країні, Харківщина, керівництво області, керівництво, ну, представники усіх гілок, такий мультидисциплінарний підхід, і представники виконавчої влади, і представники законодавчої влади, саме області приділяють увагу не на словах, а на справах розвитку. Чудовий ФОК, ремонти в лікарнях. Подекуди в лікарнях, да, не все одночасно, але там ремонти є в вже лікарнях, ті умови, які створюються, наразі так дійсно при цьому приділяє увагу, чималу увагу голова області, зокрема Юлія Світлична, і проводяться. Це також от одна з умов, що сьогодні ці лікарні сільські у віддалених районах, вони багато, переважна більшість з них вже виглядає зовсім по-іншому. Вони, можливо, те, що вони ще там 3 роки тому були там без ремонтів, морально застарілі, без обладнання, можливо, це також людей якось не надихало своєчасно звертати або, ну, відвідувати лікаря в профілактичних таких от, з профілактичним таким графіком, а не коли вже щось там вже нестерпно болить. Тобто це впливає на цю таку дисципліну пацієнтську, умови, в яких сьогодні вони можуть отримувати консультацію, лікування, там, доступність медицини.
Безумовно, у нас система медична повинна зосередитись на пацієнті. Якщо пацієнт отримує, мені кажуть, що ти завжди кажеш про якісну послугу, що це таке. Коли пацієнт прийде там, де йому раді, там, де з ним його вислухають, там, де з ним поспілкуються, він не буде відкладати візит до лікаря. Де комфортні умови створені. Він не буде відкладати до того, що йому там діагностують якусь погану штуку, і родина попаде в фінансову катастрофу із-за цього. Не треба цього робити. Тому це треба переконувати різними способами. Голова області тримає фокус на якісну послугу. Громадські організації тримають фокус на якісну послугу. Представники законодавчої влади області, депутати обласної ради потримають увагу. І у нас тоді все вийде. У нас іде дуже амбітний зараз проєкт в області, дуже потрібний для харків'ян, будівництво Харківського онкоцентру обласного. І це теж треба буде, потрібна буде виконавчій владі наша допомога, щоб ми, як і мешканці, там підтримували ці зміни. Сказали ви, що міняється сьогодні філософія, що до пацієнта вже ставляться як до клієнта, і пацієнт має ставитися до медзакладу, як до закладу, який надає медичні послуги, але певно, от де можуть вислухати, де привітно зустрінуть, певно, цього замало. Для діагностики сьогодні, чи є в Харківській лікарні Харківської області достатньо там обладнання, умов, там лабораторій, якихось інгредієнтів, як ви, як громадські активісти, як волонтер, як і лікар професійний, і людина, яка приділяє цьому чималу увагу, як сьогодні оцінюєте цю ситуацію в Харківській області? Чи моніторити її? Чи однакова є ситуація там в віддалених районах і Пісочин, який безпосередньо в близькості до Харкова, і здається, тут люди можуть, напевно, не так їм складно приїхати до міста, до обласного центру і отримати тут консультацію, або звернутися до провідних лабораторій або діагностичних центрів. Не всі таку можливість мають у якихось населених пунктах, які там 2 години треба людині добиратися, там дорогами, це не завжди і дороговартісна іноді така поїздка. От наскільки доступна діагностика, якісна медицина сьогодні в віддалених районах? Зараз ситуація міняється. Кожен рік, кожен там місяць поступово там поступає нова апаратура. Нові мамографи, нові рентгенапарати, оновлюється апаратура в медичних закладах. Зараз впроваджується телемедицина. Це теж підвищує якість медичної послуги. І головне, сімейні лікарі, вони перестають бути диспетчерами, які виписують там направлення до вузьких спеціалістів, тому що в них немає там інструментів для допомоги пацієнту. Вони вже, через деякий час, я впевнена, сімейні лікарі зможуть впоратися з 8 із 10 питань, з якими до них приходять пацієнти. Якщо ці питання будуть своєчасні, і якщо лікар вже буде володіти там різними методиками, там подивитися в ухо, там чи щось таке. Методики обладнання для діагностування. І це не таке прям складне обладнання. Це просто воно потрібно бути скрізь. Потрібно буде, а на сьогодні, наскільки воно забезпечується дійсно скрізь. Зрозуміло, що одночасно і скрізь не може все з'явитися. Це і неабияке фінансове навантаження, і, напевно, підготовча якась робота має проводитися. На сьогодні, який відсоток лікарень вже забезпечені якісним сучасним обладнанням? Як проводиться ця робота, яку даєте, дасте ви оцінку тій роботі, що проводиться сьогодні? Деяким обладнанням
забезпечення більшість лікарень. Ну, деяких там, деякого обладнання там складного технічного, там, наприклад, там, я знаю, комп'ютерних томографів чи там їх ну, ще недостатньо. Там ми не можемо порівнювати там навіть там з якимись європейськими показниками по забезпеченості. Ну, є динаміка. Динаміка є. Так багато говорили про необхідність приділяти увагу власному здоров'ю, аби громадяни звертали на це увагу, і умови створюються, там реформа проводиться, змінюється філософія. Здається, от однією з такої важливої, є важливою складовою якості життя – це здоров'я, і здоров'я часто його забезпечує. Профілактичні заходи, хотілося б поговорити окремо про вакцинацію, про щеплення. Чи приділялася цьому питанню увага під час ярмарку у Пісочині? І взагалі, якою є ваша думка щодо ситуації нині в Україні, в Харківській області? Наскільки люди ставляться до цього питання свідомо і, ну, і гідно, так, як треба ставитися до власного здоров'я, зрештою, в цілому? На ярмарку у нас відбулися такий модний формат дебати про щеплення. Ну, це скоріше були, ну, така сесія питань, запитань і відповідей відповідав наш провідний педіатр, президент Українсько-Німецької медичної асоціації Андрій Піньков. І, ну, як я ставлюся особисто до щеплення, є переконливі цифри. Коли люди там на початку минулого століття і наприкінці позаминулого століття з тисячі народжених немовлят виживало 500 або 600, а 400 гинуло від інфекцій. Ну, це переконано. Зараз ця цифра за 100 років змінилась. Зараз, ну, 4-10 немовлят у всьому світі така завдяки цифра. Щепленням. Саме завдяки щепленню гинуть. Ну, саме завдяки щепленню створена профілактика, і діти у нас вже не помирають такою кількістю. Раз. Ми не обговорюємо, наприклад, чи треба мити руки перед їдою. Ну, на мій погляд, от щеплення – це такий же профілактичний захід, як мити руки перед їдою. На жаль, по різних причинах у нас і є зараз таке антивакцинальне лобі серед батьків, серед громадськості, серед лікарів в тому числі. І ну, протягом там десятиріч ми не сильно, ну, от скажімо, останні там роки ми не сильно приділяли увагу щепленню. Були навіть такі періоди, коли були відсутні вакцини. Ми всі пам'ятаємо цей період, що ж відбулося. Тепер ми в зв'язку з тим, що у нас відсутня достатня кількість щеплених дітей, у нас є епідемія кору. І дуже важливо зараз, що в нас є достатня кількість вакцини від кору, від інших, від дифтерії. Це теж треба мати на увазі. У нас маленька прослойка людей, які щеплені від дифтерії. Це нам таки наступна, можливо, буде загроза. Тому не треба чекати і кричати: ой, там що робити, що там нам не допомогли лікарі своєчасно. Треба зараз іти і приймати профілактичні міри. А такі заходи, вони необхідні кожній дорослій людині проводити кожні 10 років. Я говорю про щеплення, вакцинацію щодо дифтерії. Ну, користуючись нагодою, поінформуємо зараз наших глядачів. Ні у кого, напевно, кого там вакцинували останній раз 17 років по календарю. На сьогодні це щеплення вже не працює. Завітали на ярмарок здоров'я, ви наголосили на цьому голова Харківської області Юлія Світлична. І, напевно, це такий був візит не можна його назвати там формальністю. Адже голова області приділяє чималу увагу і сама демонструє прибічність здоровому образу життя, усіляко його пропагує. І як це відбувається на тій політиці, яку сьогодні проводить в області Харківська обласна державна адміністрація?
Юлія Олександрівна завітала до нас одразу після марафону. Ну, зранку був марафон вчора. І ми разом з мешканцями провели руханку ранкову. Так що просто власними прикладами представники влади пропагували здоровий спосіб життя. Було, ну, безумовно, були спілкування, і люди задавали питання, отримували відповіді. То фактично такий був такий неформальний майданчик спілкування з представниками влади. Це дуже теж чудово, це теж збільшує довіру. Люди відчувають підтримку. І, на мій погляд, це дуже важливо. В організації таких заходів, дуже, напевно, корисних, говоримо і про те інформування, яке проводиться, і та певна якась консолідація суспільства в таких питаннях, які мають хвилювати кожного, і в цілому бути ледве там не національною ідеєю, все-таки стан здоров'я нашої країни, наших це громадян. Це національна ідея. У вас є питання. Ви вже сказали, що 15 загалом в Харківській області буде проведено таких ярмарок, і ініціатива має виходити від безпосередньо громад, і в проведенні таких ярмарок, чи обіцяє сприяти Харківська обласна державна адміністрація, чим вона може зі свого боку допомогти в організації таких заходів, і, можливо, вже на сьогодні допомагає? Ну, такий заход можливий тільки, коли всі, ну, всі цього бажають. І, безумовно, за підтримки, ну, громада в першу чергу повинна привити ініціативу, сказати, що ми, ну, бажаємо такий захід. І нам дуже допомогла адміністрація і з, ну, і безперебійно там працював транспорт, мешканці могли під'їхати. Була мобільна амбулаторія виїзна, мешканці могли зробити там дослідження, були спеціалісти із області. Ну, все це були, за сприяння. Були можливості там експрес-тестування, ну, різних там, ну, там різних інфекцій. От. А все це все можливо. Все це було за сприянням Харківської обласної державної. Харківської обласної державної адміністрації. Що ж, перші результати є, і певно з результатами тих досліджень, експрес-досліджень, що далі? Ну, от про себе, напевно, такі результати, висновки ми зробили. Відбулася певна консолідація суспільства, консолідація громади, влади, там, лікарської спільноти. Просвітницьку функцію також не можемо недооцінювати. І от ще як один результат, люди отримали якісь висновки, експрес цих аналізів, люди зможуть далі звернутися до фахівців. Об'єктивну інформацію щодо стану свого здоров'я, таке. Це відноситься там вже до, так сказати, лікарської таємниці. І, ну, ці люди, яким важливо, так сказати, подивитися, більш уважно приділити увагу своєму здоров'ю, можуть зробити це своєчасно, і це буде дуже добре впливати на їх якість життя, на тривалість життя, і не буде фінансовою катастрофою для родини. Отже, перший крок зроблено з тих 15 ярмарків, які будуть проводитися, перша пройшла, і з усього бачимо, що вдало, будемо спостерігати, як будуть далі розвиватися події, і будемо і інші ярмарки якось висвітлювати, розповідати, і в цілому ту реформу, і ті зміни, які відбуваються в нашому регіоні. Дуже дякую за змістовну розмову. Хочу подякувати нашим глядачам за увагу. Нагадати, що сьогодні в програмі «Точка зору» ми спілкувалися із організаторкою ярмарку здоров'я у Пісочині, який відбувся днями, виконавчою директоркою громадської спілки Українсько-німецька медична асоціація, радницею голови Харківської облдержадміністрації Вікторією Мілютіною. На все добре.